Я зараз подумаю. Я тобі на все нормально відповіла? Тільки це не став наперед. Будь ласка. Як постала спільнота? 31 травня 2017 року блаженніший Любомир Гузар відійшов до вічності. Були такі люди, молодь, яка завжди ходила в Патріарший собор. Ми тоді допомагали теж під час похорону і також тримали хоругви. І цей похорон такий став для нас, для кожного з нас, ми говорили з нашими членами спільноти, що кожен відчув той якийсь такий, якийсь, напевно, запал в серці. І через 3 місяці серед тих молодих людей, які тоді були на похороні блаженнішого, утворилася спільнота покоління Любомира. Тобто блаженніший відійшов до вічності 31 травня, а вже в серпні утворилася ця спільнота. Духовником її є отець Андрій Боднарук. Тоді така дуже цікава була історія, бо дружина отця, вона вже була на 9-му місяці, вони дуже довго сумнівалися, як назвати сина. І вони такі, буде Любчик. І це теж такий символ нашої спільноти, цей Любчик, тому що ми завжди бачимо по ньому, наскільки Любчик росте, ми бачимо, як росте наша спільнота. І ми бачимо, такий Любчик вже пішов до школи, нам вже 7 років. І це, ми бачимо, як цей час йде. Загалом наша спільнота діє при Патріаршому соборі, оскільки тут похований блаженніший Любомир, і це таке наше місце зустрічі, і він як особа, яка єднає нас. В цей же період, як була заснована спільнота покоління Любомира, а в Помпеї, в Італії, була заснована теж спільнота «Бути людиною». Це парафіяльна теж спільнота, там дуже активна молодь, і вони постійно теж проводять дуже багато заходів, пов'язаних з блаженнішим Любомиром, і теж намагаються зустрічати і так жити в тому дусі. Територіальна спільнота тут. В молитві вона єднається зі всіма членами спільноти, неважливо, в якій там точці світу вони знаходяться, але також ще одна як спільнота, ми не є залежними, але це дуже гарний феномен теж, те, що є ця в Помпеї спільнота «Бути людиною», і ми постійно теж підтримуємо з ними контакт. Важливо те, що в нас є підтримка в Америці, тому що в Америці є пані Марія Рибин, племінниця блаженнішого Любомира Гузара. Вона там своєю активністю теж створить таку спільноту однодумців, спільноту тих людей, які теж десь хочуть жити в тому дусі блаженнішого. Як з'явилася назва? Для нас це був такий символ, що ми як ті, хто хочуть продовжувати його спадщину, хочуть продовжувати ту його велику справу і ставлять його як таким нашим духовним батьком і наставником. Ми хочемо йти його слідами. Дуже цікаво те, що коли ще блаженніший Любомир жив, в той період, коли він вже відійшов від престолу голови церкви, але тим не менш він ще був дуже активний і він мав спільноту. Це було товариство, в якому вони кожного тижня збиралися і мали таку молитву. Основою того всього була Ісусова молитва, як улюблена молитва блаженнішого Любомира. Це вже були такі люди більш зрілого віку. І вони такі кажуть, ж ми наче покоління блаженнішого. А потім кажуть, напевно ті, які росли разом з блаженнішим, вони його покоління. Але це так цікаво, що це якась така якби генерація, вона природжується, таке велике покоління Любомира Гузара, але це всі ті люди, які хочуть продовжувати його ту велику справу. Працювати і молитися в тому дусі, як він заповідав. Якою є структура? Структура нашої спільноти, вона складається з голови, заступника, і також там є Любчі, які відповідають нас за фінансові питання, і є ті, які займаються нашою сторінкою покоління Любомира Гузара. Але, чесно кажучи, для нас це така дуже формальність. Кожен член є рівноправним, і кожен просто намагається послужити спільноті в тій справі, яку він може робити найкраще. В нас є Любчики дуже соціально активні, і вони служать в такий спосіб. В нас є Іра, яка прекрасно веде сторінку покоління Любомира Гузара, і я мушу похвалитися, у нас там вже 45 тисяч підписників. І однозначно це не лише якби те, що ми це робимо, це не наша заслуга, це в першу чергу заслуга блаженнішого. І заслуга того, що він своїм тим авторитетом і прикладом торкається до душі людей. Це для мене насправді теж дуже гарне чудо і свідчення того,
що «Блаженніший» досі живе в серцях людей. І те, що зараз, 26 лютого цього року, «Блаженніший» Святослав Шевчук оголосив про те, що розпочинається процес беатифікації «Блаженнішого», як на мене, це ще одне таке свідчення того, що справді ця справа може бути завершеною до кінця, і ми дуже сподіваємося ще за нашого життя. У чому покликання спільноти? Головна мета, очевидно, діяльності нашої спільноти – це беатифікація «Блаженнішого Любомира». Попри це, дуже важливою складовою є також і духовне зростання, як теж вчив нас «Блаженніший Любомир». Тобто, найперше, найголовніше – це молитва. Ще одним таким дуже важливим завданням нашої спільноти є оцифрування книг, які знаходяться в крипті Патріаршого собору. В цих книгах люди приходять і розказують про свої якісь свідчення, переживання, свої молитви до «Блаженнішого Любомира». І дуже цікаво, перша книга, вона була на похороні «Блаженнішого». І це зазвичай такі були співчуття, були про те, що ми втратили там великого батька, великого українця, главу церкви. Це очевидно. Але зараз ці всі прохання, які написані в цій книжці, вони стали такими якимись дуже теплими і особистими. І навіть я відчуваю таку, як я їх опрацьовую в тому числі, і я відчуваю ту якусь таку зміну, тому що колись люди приходили і казали «Блаженніший Любомире» чи там «Патріарше», а зараз вони кажуть «Батько». І це вже такий зовсім інший рівень стосунків. А також є люди, які приходять туди і розказують «Блаженнішому» про весь свій день, про своїх родичів, просять про молитву, просять, щоб він там допоміг їх в чомусь. І тому я дуже заохочую всіх, хто побачить це відео, щоб ви також ділилися тими якимись історіями, переживаннями, де, можливо, ви з молитвою до Бога за посередництвом «Блаженнішого Любомира» отримали якісь ласки, ваші молитви були вислухані, тому що це все дуже важливо. Така кожна історія буде зберігатися для процесу беатифікації «Блаженнішого». Дуже важливо також тут вказувати всі свої дані. Чому важливо вказувати свої контакти? Тому що «Блаженніший» Святослав під час оголошення процесу беатифікації «Блаженнішого Любомира» визначив таким отцем, який буде відповідати за весь цей процес, отця Павла Локотя. І він, власне, буде контактувати з вами, можливо, буде більш детальніше розповідати цю історію вислуханої молитви. І вона стане однією з основ для того, щоб потім можна було подавати документи і визнавати беатифікацію «Блаженнішого». Як проходить діяльність? Спочатку повномасштабного вторгнення в нас кожного дня відбувається спільна молитва. І насправді це дуже підтримує і дуже єднає. На жаль, наші члени спільноти, дехто виїхав за кордон, дехто там поїхав в інші міста, і вони не мають можливість фізично приходити на зустрічі спільноти в Києві. Але вони постійно з нами моляться. І відчувається та така велика єдність. І в часі, коли так було, відверто кажучи, дуже важко, ця спільна молитва, вона була такою духовною рукою допомоги тобі. І я відчуваю, що це справді якби дуже важливо зараз. Також у нас є кожнотижневі зустрічі спільноти, вони здебільшого відбуваються в крипті біля «Блаженнішого Любомира». І мені здається, це теж так дуже багато тримає. На цих зустрічах ми молимося Ісусову молитву, розважаємо над уривком Святого Євангелія, а також розважаємо над словами «Блаженнішого», тому що в нього залишилось дуже багато проповідей, дуже багато листів, де він коментує навіть різні уривки Євангелія. І, власне, ми слухаємо його слово і теж розважаємо над ним, і думаємо, що, можливо, той уривок Євангелії, ті слова «Блаженнішого» хотіли б зараз промовити до кожного з нас. І такий спосіб також ділимося між собою. Як я вже казала, спільнота зустрічається кожного дня, кожного, без виключення, в Зумі ввечері о 22:00 ми спільно молимося. Молимося вервицю до Божого проведіння, молитву до Архангела Михаїла, як такого захисника і начальника Небесного воїнства, а також Псалом 90. І зараз ми дали туди першу молитву за наших захисників. І зараз ми також додали молитву за прославу «Блаженнішого Любомира», яка була оголошена, власне, 26 лютого «Блаженнішим Святославом», як така благословенна ним молитва за посередництвом «Блаженнішого» до Господа. Як долучитися?
то нашу спільноту дуже легко вступити. Ви можете або написати нам на сторінку всіх соціальних мережах покоління Любомира Гусара, і ми обов'язково зорієнтуємо по часу. А це, мабуть, такий найпростіший спосіб. Ви можете комунікувати з кимось з учасників нашої спільноти або нашим духівником, оцим Андрієм Бондаруком. Теж в соціальних мережах нас дуже легко знайти. Ми можемо залишити вам під цим відео наші посилання на Facebook, Instagram, і туди ви можете нам написати. Або написати мені чи іншим Любчикам, ми теж залишимо свої контакти. Не потрібно здавати жодних іспитів на знання біографії блаженнішого Любомира для того, щоб стати членом спільноти. Мабуть, дуже важливо просто розуміти цю постать і хотіти, прагнути жити в такий спосіб, як він жив. Спільнота, вона, власне, є тою такою драбинкою до пізнання блаженнішого. Дуже цікаво, що я також і пізнала дуже багато наших патріархів. Тобто в мене в голові там було, що є там Шептицький, Сліпий, Гузар. Я забула про Любачівського, там, я забула про Стернюка і так далі. І я просто думаю, добре, що я з спільнотою, з тим, що я все більше і більше намагаюся там дізнаватися про блаженнішого, я в тому числі більше дізнаюсь про свою церкву. Тому це теж таке якби зростання. Іспити не треба здавати, але треба прагнути більше дізнань. Як з'явилася назва Любчики? Мені здається, це нас так назвав отець Андрій, наш духовник спільноти. І якось воно так вже стало дуже природньо. Можливо, ще хтось з владик підходили на благословення чи підходили на там для того, щоб вирішити якісь питання, і вони такі, ну, Любчики, Любчики. Ну і ми вже так стали Любчиками. У вас є мерч? Так, є. До речі, він дуже гарний, тому теж заохочую ходити в ньому і таким чином також проповідувати слова блаженнішого. Загалом наш мерч, він є, це є і футболки, це є і там світшота. Вони є цитатами блаженнішого Любомира. Ми можемо або цитату, якщо людина готова там обрати цитату блаженнішого, яку вона там хоче, і почекати якийсь період часу, щоб це надрукувалося, то ми готові друкувати те, що тобі до душі. Або можна також замовити там ті якісь дуже, як на мене, такі дуже базові, але дуже важливі цитати. Це там «Бути вільним означає бути відповідальним», «Жодне добро не є понад наші сили» – моя улюблена цитата. Цікаво, ми на день народження деяким нашим єпископам теж дарували такі цитати, але ми підбирали те, що до них саме сказав блаженніший Любомир. І це теж так дуже символічно було. Чашки з цитатами блаженнішого і сумки, такі шопери. З ними дуже зручно там йти десь в торговий центр. І таким чином також і проповідувати ті якісь такі базові принципи, про які казав Гузар. Ну і його в тому числі. З якими труднощами доводиться стикатися? Найперше і завжди актуально для всіх нас – це час. Люди завжди мають знаходити час для того, щоб прийти там на молитву, для того, щоб прийти на зустріч спільноти. Ми також, як таке своє служіння, обираємо те, що ми там також доглядаємо за криптою блаженнішого Любомира. У нас було багато таких соціальних акцій, де ми там здійснювали бажання дітей перед Днем Святого Миколая, чи допомагали випуску Біблії шрифтом Брайля, чи також відвідували там людей похилого віку. Це як такий і виклик, і велика можливість. Тому що якщо в людей відкрите серце, і якщо ці люди бачать собою мету, чому вони це роблять, ці труднощі, вони просто нівелюються. Завжди є якісь там організаційні моменти, коли щось складно, ніколи не буває все добре. Наприклад, коли ми організовуємо завжди вечері пам'яті, в нас завжди якісь проблеми з технікою, в нас завжди щось в останній момент може поламатися. І я вже навіть жартувала, це би не був вечір пам'яті блаженнішого, якщо б щось не поламалось. І дуже цікаво, що на останньому вечері пам'яті, який відбувся 26 лютого, нічого не поламалось. І ми такі, ого! Так може бути. Але ці труднощі, вони дуже легко долаються, вони, ну, ти на них не звертаєш увагу, це нормально. Ти просто, якби, ти бачиш свою мету, ти розумієш, для чого ти це робиш, і ці всі труднощі, вони просто зникають. Особисті спогади з блаженнішим Любомиром. Я розкажу таких декілька історій. Перше, я з батьками постійно їздила в Зарваницю на прощі, і я дуже добре чомусь так запам'ятала цей фрагмент, чи не єдиний,
який я там відтоді пам'ятаю, коли ще була дуже маленька, як ця літургія голосом блаженнішого Любомира. І я не знаю, чому це для мене такий, ну, настільки важливий момент був, і я його настільки пам'ятаю, але я це запам'ятала. Десь глибини мого серця, ще тоді такого маленького, дуже торкнуло. Друга історія, я пам'ятаю, це вже були останні дні його життя, коли, якщо я не помиляюся, була 40-та річниця його священичих свячень. І я знала, що тоді він має бути в Патріаршому соборі і має бути така, якби, наче святково-подячна літургія за його служіння. Але коли я прийшла на цю літургію, я побачила, що його немає, і я, відверто кажучи, дуже засмутилася. Це була середина літургії, і я собі так думаю, так хотілося, щоб тут був блаженніший Любомир. І я така повертаюся, а він йде біля мене. І це для мене такий був дуже якийсь теж щемливий момент. І це насправді була його остання публічна зустріч. Це та зустріч, де він залишив нам той заповіт «Моліться і працюйте». І це востаннє, коли він був в соборі, він спілкувався з людьми, з молоддю, в тому числі, яку він дуже любив. Третє – це вже після його відходу до вічності. Я дуже добре пам'ятаю, я йшла на вечір у пам'яті. І я, відверто кажучи, була така дуже засмучена, якась навіть зневірена. Мені здавалося, що там все в світі цьому дуже погано. Це нормально, в нас таке буває. Я приходжу на вечір пам'яті, а в нас є така традиція. Ми даруємо людям цукерки з цитатом блаженнішого Любомира, з такою вірою в те, що це, власне, те, що він хоче сьогодні нам сказати. Помолилася, все дуже добре, і в кінці витягую цукерку і читаю. Ваша зневіра не має виправдання. Беріться до роботи. Блаженніший, ти мені дав відповідь на моє питання. Я була страшно зневірена. Мені весь світ рушився. А тут ти мені кажеш, це все не має виправдання. Іди і роби. Незважаючи на те, що блаженніший сказав дуже багато геніальних думок. Дуже багато. Мабуть, така для мене улюблена і дієва – це жодне добро не є понад наші сили. Тому що я завжди думаю про те, що інколи так, ну це важко, ні, це нереально. Але я думаю, ну це ж добро. А значить, я в силах його зробити. І я тоді просто йду і роблю. І це для мене така дуже велика мотивація. Кого ви хотіли бачити у наступних випусках? Заповніть коротку анонімну форму за посиланням під відео, і, можливо, саме ваше запитання буде адресоване наступним гостям.